На Закарпатті стало менше хворіти на COVID-19. Так, на минулому тижні медики зареєстрували тільки 68 нових випадків, що в рази менше, ніж попереднього тижня. Відповідно, менша кількість хворих має своє відображення на завантаженості ліжок, і тільки 9% ліжок є завантаженими. Наразі 73 пацієнти із діагнозом COVID-19 перебувають в закладах охорони здоров'я в ковідних відділеннях, і тільки невелика частина з них потребує кисневої підтримки. Лікарі припускають, у краї все ще циркулює штам вірусу омікрон, симптоми з якими звертаються звичні. Починається всі, що болі в горлі, значить, підвищення температури, загальна слабість і можуть бути кишкові розлади. Ну і сатурація знижується, особливо у людей старшого віку. На щастя, знизилася і смертність серед хворих на COVID-19. Ужгородці розповідають, як бережуться від недуги. У мене подружка хворіла і дуже страшно перенесла, і потім наслідки дуже погані. Так що стараюся і руки мити, і менше виходити в общественні міста. Ну, я вакцинована, звісно, тому що без цього ніяк. Маску одягаємо, оксаліном в носі мажемо, що, куди йдемо в такі міста, де багато людно. Привиті, все нормально, все. Стараємося поменше знаходитися, де велике скупчення людей. Разом з тим впали й темпи вакцинації. Так, на минулому тижні медики Закарпаття вакцинували від COVID-19 трохи більше 2000 осіб, що на 1000 менше, ніж попереднього. Та жителям варто пам'ятати, тільки вакцинація є найкращим методом профілактики від недуги.